Закон пройшов. Цей закон передбачає зниження акцизів, вирівняння акцизів на імпортні авто вживані і прирівняння їх акцизів до тих, які є на імпортні авто нові. Цей закон дуже невигідний автоімпортерам, представникам, які завозять, це великі дистрибутори, які завозять офіційні нові автомобілі. Закон пройшов, але вже буквально наступного дня з'явилася інформація про те, що є домовленість між Відродженням і коаліціантами про те, що умовою голосування Відродження за зміни до Конституції в частині правосуддя буде накладення президентом вето з пропозиціями щодо цього закону. Наша фракція отримала цю інформацію, і голова фракції попередив громадськість, що буде використовуватися такий механізм. Тепер для того, щоб не порочити честь президента, тому що це вже буде, по-моєму, третій закон, суспільно корисний, ПТУ, це більше 100 тисяч людей чекають цього закону, який заветований. І тепер цей закон, який робить автомобілі доступними для всіх українців, вживані автомобілі європейські. Якщо б президент його заветував, його імідж би дійсно значно похитнувся. Тому вони з Відродженням придумали такий механізм, що Відродження говорить, що при голосуванні закону порушувався регламент. І я впевнена, що знайдеться 226 голосів за те, які проголосують за цю постанову Святаша і скасують результати голосування.